Вони хочуть жити бодай у гуртожитках, але знайшли гроші, аби побудувати власний дім. Переселенці у Чернівцях уже півроку вмовляють чиновників дати їм землю для будівництва. Але міська влада безсила. Мовляв, потрібна допомога зі столиці. Дар'я Дергунова розкаже про те, як одна кома у законі вирішує долю мільйонів людей. Когда я гуляла, там я слышала такой бабах, думала, что это такое, и все, мы так испугались и уехали. 2 роки тому з окупованого Донецька поїхало подружжя із 6 дітьми. У Чернівцях оселились в орендованій квартирі. Новини дізнаються від друзів з Донбасу. Они почти уже не выходят на улицу. Чому? Ну, потому что боятся, что там выстрелят в них. Родители мне разрешают выходить, и они сидят дома. За домом родина сумує страшенно, бо там усе своє, до дрібниць. Есть там своя штукатурка, свой прибитый заборчик, свои вкрученные лампочки. Але повернутись додому через війну не можуть. Мы для себя ищем средства, которыми, при помощи которых будем строить дом. Вже тут, у Чернівцях. Люди кажуть, можливих спонсорів, які дадуть гроші, підшукали. У міської влади попросили лише землю, на якій будуватимуть дім. Вначале все было замечательно. Выдали нам почти 5 или 6 адресов. Говорят, выбирайте, земля есть. Мы были так обрадованы. И потом пошел какой-то каламбур непонятный. Або ж традиційна українська бюрократія. Людей футболили від кабінету до кабінету більше ніж півроку. Мы не понимаем, в чем причина, кто какой краник где перекрыл. Про ці поневіряння переселенців ми розповідали у попередніх випусках. Прошлый наш сюжет я закончил словами «Дорогу осилит идущий». Дорогу осилит идущий. А зараз справа таки пішла. З переселенцями зустрілись чиновники і сказали, що поки що землю віддати їм не можуть. Пропонують інше. Ее резервируют за нами. Це означає, що такими заброньованими ділянками ніхто не зможе користуватись. Повірте, вони не будуть йти кудись на інші, навіть, можливо, і комерційні проекти. Їх можна тільки безкоштовно віддати пільговику. Але Формально юридично чітко – це особа, яка постійно проживає. От звідси йдуть проблеми. адже переселенців не вважають такими особами. Тому юристи міськради писатимуть звернення у столицю, щоб змінили закони. Что Черновецкая міська рада клопотует, там, измените, пожалуйста, у нас вот есть такая проблема, мы ее не можем решить, измените эту статью, поставьте там запятую, поставьте там А, Б, В, Г, там в какую-то категорию внесите, чтобы переселенцы получали землю бесплатно. Так переселенці з міськими чиновниками розійшлись з миром. Мы поняли друг друга, никто не собирается там Майдан поднимать и так далее, бить стекла или там что-то еще такое. Натомість почали домовлятись зі спонсорами. Кажуть, зрушення вже є. Радости не было предела, то есть там люди очень радовались, конечно, замечательно, кто-то даже плакал, я помню, там руки пожимали. Зарезервувати землю чернівецькі чиновники обіцяють у березні. Сподіваються, що до того часу в парламенті змінять і законодавство. А якщо так, то переселенці збудують дім максимум за 3 роки. І тоді дах над головою отримають більше 300 людей, які свідомо вирішили, що хочуть жити в Україні, а повертатись у колись рідне місто не будуть. Это уже не наш Донецк, который мы помним. Не богатый, яркий, красивый город европейского уровня с широкими улицами. Вот. В принципе, улицы остались на месте, но люди вот поменялись. Я бы вернулась в Донецк вот, моего прошлого, теперь о чем скучаю. Я только вспоминаю наш дом, когда была маленькой. Вспоминаю об Донецке. И мне, когда сплю ночью, то мне какие-то страшные сны делаются. Дети уже даже наши приняли решение, что даже если вдруг завтра мир, то все равно они здесь хотят остаться даже в общежитиях. Я думаю, что мы останемся здесь. Дар'я Дергунова, Сергій Шевчук, Теми дня, ТВА.